Ну що ж, всім привіт! Мене звати Катерина Міхаїві, я керівник організації Тернопільський IT-кластер. Рада вітати вас на 5-му українському форумі IT-перспектива. Сьогодні цей день принесе вам багато вражень. А власне, кожного року у нас нові умови для того, щоб ми проводили цей форум в різних форматах. Цьогоріч у нас формат буде онлайн, та трансляція нашого заходу буде проводитися на Ютубі. Ми сьогодні розповімо вам про сучасні інформаційні технології. Перед вами виступатимуть керівники IT-компаній, які поділяться досвідом, як досягти успіху у сфері IT-технологій, які є важливі кроки до здобуття IT-освіти, та які в нас є сьогодні тенденції в IT-індустрії України та світу. Ще відомо, що сьогодні у другій половині нашого заходу для вас буде створена на навчання в IT-школах, що організовується на факультеті комп'ютерних інформаційних технологій. Для цього будуть активовані секційні зали у Zoom, і ви зможете обрати будь-який із них для більш детального ознайомлення. А зараз хочу надати детальне слово ректору Західного українського національного університету Красуватому Андрію Ігоровичу. Високоповажні гості, шановні колеги-науковці та учасники 5-го Західноукраїнського форуму IT-перспектива. Сучасний світ живе в епоху інформаційного суспільства та суспільства знань, в якому володіння технологіями є основною вимогою сьогодення. 5-й Західноукраїнський форум IT-перспектива – це майданчик для креативних ідей, цікавих проєктів, великих можливостей для молоді України. Форум – це освіта без кордонів і відчуття глобальності інформаційного світу. Факультет комп'ютерних інформаційних технологій Класичного університету Тернополя створює умови для навчання за IT-спеціальностями із паралельним працевлаштуванням у кращих українських та закордонних компаніях. Шановні школярі, ми спонукаємо вас до творчого самовдосконалення, розкриття своїх особливих вмінь та навичок. Переконані, що ви станете студентами Західноукраїнського національного університету і зможете спроєктувати власну траєкторію успіху, а ми будемо підтримувати і реалізовувати ваші ініціативи. Під час роботи форуму будуть точитися жваві дискусії, народжуватися нові підходи до розв'язання актуальних проблем суспільства. Бажаю кожному учаснику презентувати свої напрацювання і отримати задоволення від роботи. ЗУНО – це простір новизни, хаб інноваційних технологій, освітній осередок змін і постійного розвитку. Скористайтеся усіма можливостями нашого освітнього закладу, знаннями і досвідом кращих викладачів та науковців, які працюють у світовому інформаційному просторі. Ну що ж, дякую Андрію Ігоровичу за наше вітальне слово. І зараз ми переходимо до представлення IT-компанії. Кілька слів хочу розповісти власне про IT-кластер як організацію, яка утворилася ще 6 років тому назад. Це спільнота, яка об'єднує IT-компанії міста Тернополя. Протягом всіх цих років ми активно співпрацюємо з університетом, аби покращити IT-освіту, зробити її актуальною, та ви, коли навчаєтеся тут, могли паралельно знайомитися з IT-компаніями і вже приглядати собі ту компанію, ту омріяну компанію, яку ви хочете далі працювати і роздаватися. Отже, спершу хочу запросити до слова компанію «Магніс» Попелишин Юлія, операційна директорка внутрішнього проекту компанії «Магніс». Як сказала Катя, я представник компанії «Магніс», а саме мене звати Юля, і я є операційною директоркою одного із внутрішніх проєктів «Магнісу». Мені 27 років, і один з таких фактів про мене – це те, що я насправді з невеличкого села на Львівщині, і зараз, відповідно, проживаю ще паралельно у Тернополі. Тому одразу для майбутніх абітурієнтів скажу, що байдуже звідки ви, байдуже скільки вам років, ви можете спокійно працювати в будь-якій компанії, і насправді головне – це ваші
зусилля. А по самому Магнісі. Магніс – це міжнародна компанія, яка працює із різними проектами. Зокрема, ми займаємось аутсорсингом. Ми створюємо насправді дуже круті інноваційні рішення, нехай це буде нескромно, але нам дійсно вдалося за нашу 17-річну історію існування попрацювати із багатьма компаніями, в тому числі і з NASA. Ми їм робили один невеличкий компонент, чим насправді дуже пишаємось. Якщо дивитись на нашому сайті, в кінці моєї презентації ви побачите посилання на це. Ви можете побачити у нас абсолютно усі мови програмування, але я зумисно для вас виокремила ті, які те, що ми зараз вважаємо актуальним, і те, що у нас зараз має найбільший попит для того, щоб ви розуміли, як ви можете розвиватись. Насправді, напрямків роботи є як девелопер, розробник, так і в тому ж числі потрібні проджект-менеджери, дизайнери, QA. Це така для того, щоб створити одну таку загальну команду. По основних напрямках роботи, як я і сказала, ми працюємо як аутсорсингова компанія, тобто у нас є клієнти з різних країн, найбільше ми працюємо з Америкою, Німеччиною, Ізраїлем, і відповідно реалізовуємо їхні задумки, втілюємо їхні ідеї, які у них є. Тому досвід роботи із цікавими проектами, продуктами у нас в компанії насправді точно гарантований, і зараз ми запустили ще один напрямок – це MVP, але при цьому ми робимо унікальні MVP в тому плані, що це такі наші так звані бургери. Бургери, які ми наповнюємо різними напрямками, які клієнт може сам компонувати. Тобто він може взяти як розробку, яка триває буквально 2 місяці, так і він може при цьому замовити абсолютно все, включаючи маркетинг, сайт та продажі, як це все організовано, включно з контент-планами для соціальних мереж. Тобто ми можемо надавати максимально різні спектри послуг, і крім цього, у нас є ще внутрішні проекти. Це наші розробки, які ми реалізовуємо, наприклад, на українському ринку. І я є керівником якраз одного із тих внутрішніх проєктів, який ми реалізовуємо на українському ринку. Тому ми працюємо, заробляємо кошти, працюючи із іноземними партнерами, але і не забуваємо про наш український ринок, намагаємось його автоматизовувати та створювати продукти, які мають змогу замінити російські, наприклад, CRM. Так, наступне. Як ви знаєте, окрім хардскілів, це круто, коли ти розумієш, що таке JavaScript і ти ним володієш, але крім цього потрібно насправді зараз знати, що таке софтскіли і ними володіти. Зокрема, ми насправді дуже любимо, коли все працює, працює в одній команді. Тому для нас важливо, щоб ви були товариські і ви могли знаходити зв'язок із тими, з ким ви працюєте. Ви можете звернути увагу, що тут в мене є два таких закреслених пункти. Перший – це один із них – це самотній вовк. Самотні вовки нам не потрібні, нам потрібні люди, які точно зможуть працювати в команді, які зможуть працювати на результат, але при цьому будуть ініціативними. Так, це будуть люди, які якби можуть десь узяти і лідерські якості, але при цьому вони будуть працювати в команді. Звичайно ж, ми за те, щоб, зокрема, тут виокремлений одним з перших вміння працювати в нестандартних умовах, тому що з огляду на ситуацію в країні і всього, що може статися, це круто, коли ви є такий флексібл і ви маєте можливість швидко адаптовуватись під будь-які умови і продовжувати працювати. Ще одним із наших правил є різні токсичні люди. Ми категорично проти того, щоб в команді комусь було некомфортно. Саме тому ні щодо працівників, ні щодо клієнтів ми не беремо таких людей. Тобто ми залишаємо за собою право відмовитись, наприклад, від клієнта. Якщо ми по наших попередніх домовленостях бачимо, що це людина, яка там, можливо, буде якось не зовсім тією, з якою нам буде комфортно працювати. Тому, коли ви потрапляєте до нас в команду, ви точно можете бути впевнені, що це будуть класні люди, що це будуть дружелюбні люди, які точно не будуть вас засмучувати, і це точно не будуть клієнти, які будуть собі дозволяти зайве або те, що може вам принести незадоволення. І одним із ключових моментів в Магніс є люди. В нас є важливе правило про те, що якраз наш
Наше найбільше досягнення – це те, хто працює у нас. Ми, насправді, дуже пишаємося кожною людиною, яка у нас є, і ми завжди радо зустрічаємо нових людей, тому що від цього, насправді, залежить багато що. Тому для нас важливі ті пункти, які ви зараз бачите на екрані, і для нас точно будете важливі ви. Тобто, коли ви потрапите, ми сподіваємося, що у вас все гарно складеться в університеті, що у вас, відповідно, потім буде можливість потрапити і до нас, тому можемо вам гарантувати про те, що у нас ви будете відчувати, що ви цінний. Цінний або ж цінна. Так, наступне. Хард-скіли і софт-скіли – це прекрасно, але англійську треба. Англійську треба, бо без цього зараз важко. Якщо ви, і найкраще, щоб ви починали вчити англійську уже. Якщо є проблеми, вчите уже. Якщо англійська вже є на непоганому рівні, продовжуйте вчити. Англійська на прекрасному рівні, продовжуйте вчити. Тому що англійська, перше, є таке неголосне правило, якщо до нас прийде працівник, який взагалі не володіє англійською, і працівник, який нею володіє, то ясна справа, що цей працівник потрапить на кращий проект, і він буде мати зарплату вдвічі більше. Плюс, звісно ж, це гарантоване гарне майбутнє. У нас в компанії є система лояльності в плані вивчення англійської. Ми завжди за те, щоб стимулювати вас щодо вивчення англійської, і ви будете мати можливість двічі на тиждень у визначений час займатися із фаховим викладачем. Звісно ж, це за кошт компанії. Але не дивлячись на те, що ми надаємо цього викладача, для нас важливо, щоб ви мали можливість говорити англійською. Мінімальний рівень, з яким ми можемо прийняти людину, і це буде внутрішній все-таки, мабуть, проект, а точно не зовнішній, це B1. B1 найкраще – це коли вже одразу B2. Тому є нагода вчити англійською, а в університеті вона у вас буде, обов'язково нею користайтесь. А наступне, щодо того, що ми вам пропонуємо, це знову ж таки такий заклик для того, щоб ви в майбутньому мали можливість обирати дійсно ті напрямки, які вам цікаві. Зокрема, в нас у команді це, як я вже і сказала, це завжди цікаві виклики, тому що є люди із різних напрямків, і у нас замовляють усе, починаючи від банківських систем, закінчуючи там різними додатками, де можна просто грати ігри. От, тому це точно завжди будуть різні цікаві завдання, коли ви зможете переходити від одного завдання до іншого, десь частково навіть ділитись своїми побажаннями щодо проєктів. А другий, дуже насправді важливий момент конкретно для вас і те, що вам може бути актуально, це менторство. А наша система менторства дозволяє початківцям, які лише навчаються, прийти до нас із рівнем трині. Що це означає? Це те, що ви, наприклад, перший курс, в залежності від тих занять, які у вас будуть, і в залежності від того напрямку, в якому ви себе хочете бачити, ви зможете, по суті, з першого курсу, а то й з другого курсу, при великому бажанні можна і з першого, потрапити до нас на роботу. А ви, в залежності, знову ж таки, від того фаху, яким ви хочете займатися, будете мати ментора. Цей ментор буде допомагати вам піднімати ваш рівень. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб ви розвивались разом з нами. Ми не влаштовуємо жодних курсів, ми не робимо якихось додаткових навчань. Ми вам одразу даємо роботу. Даємо роботу, де ви маєте можливість працювати в реальному проєкті, в реальних обставинах. При цьому у вас є ментор, який вас направляє в ту чи іншу сторону, який дає вам підказки, як краще працювати з іншим чи другим моментом. Тобто ви маєте можливість розвиватись. При цьому з першого дня цього менторства це є оплачувано. Тобто ви жодним чином не працюєте просто на волонтерських засадах за розвиток, тому що ми також безпосередньо зацікавлені в тому, щоб ви розвивались. І таким чином, під супроводом менторів, ви можете значно підняти свій рівень тому напрямку, який ви для себе обираєте. Так, чи це там фронтенд розробка, чи це бекенд розробка, або будь-що інше, по різних напрямках, в залежності до різних мов програмування, які ви бачили на попередньому слайді, або ж це ті ж самі QA, проджект-менеджери, завжди є людина, яка буде готова вас менторити. Ця людина однозначно буде на один левел вища, і ви зможете так рухатись далі. Так, звісно ж, це у нас завжди була
можливість працювати з тієї точки, де тобі комфортно, немає обов'язку ходити саме в офіс і, відповідно, немає чітких годин роботи. По замовченню це із 10 до 19, звісно ж, з годиною, з обідньою перервою, але при цьому ви можете домовлятися спокійно про будь-який інший час, при необхідності допрацьовувати або ж там в якийсь час відлучатись. Ну, але все-таки, оскільки ви будете навчатись в Тернополі, не можу не зазначити про те, що офіс у нас є, офіс у нас дуже класний, і там є, відповідно, те, що ви читаєте, кава, чай, генератор, і ще додатково у нас, зараз до нас їде наш особистий Starlink від Ілона Маска, тому ми вже готуємось до абсолютно усього для того, щоб ми могли працювати і, відповідно, адаптовуємось під ті умови, які у нас зараз є. Тому, якщо вам буде цікаво, і якщо ви обираєте свій шлях разом із Магнісом, ви точно зможете втілити ті мрії, які ви собі ставите. І як таке заключне про Магніс. Як я і говорила, Магніс – це ми. Магніс – це ніколи не було про керівників компанії і все, і тут є підлеглі. Магніс – це завжди команда. Прийшовши до нас, ви будете це відчувати, що Магніс – це команда, команда – це Магніс. А ви точно будете великою частинкою такої великої махіни, і ви зможете безпосередньо впливати на весь процес. Ми зацікавлені в тому, щоб ви були щасливі, ми хочемо, щоб вам було комфортно завжди працювати, і в залежності від цього, щоб могли розвиватись і ви, і відповідно компанії. Тому це такий наш підхід взагалі до людей і до того, що є. Але, знову ж таки, щоб чи потрапити працювати до нас, чи будь-де інде, які б ми вам круті перспективи не малювали, вам потрібно щось для цього робити. Працювати – це, знову ж таки, вивчати англійську, розвивати свої як хард, так і софт-скіли і обов'язково підписатися хоча б на наш інстаграм. Там дуже багато корисної інформації, я щиро сподіваюся, що ви зможете надихнутися тим, що там є, стежити за усіма нашими новинами. Ми час від часу набираємо додаткових людей на менторство, тому ви зможете почати свою роботу навіть уже зараз перед вступом у ваш вуз. Так, якщо в когось є якісь питання, наприклад, щодо Магнісу, то я з радістю відповім. Питань немає поки що, проте знайдемо чати і глядачі, які зараз дивляться, представлені на які компанії, хочу додати в чатику запитання. Якщо будуть запитання до Магнісу, ми обов'язково людям передамо вам ці запитання і потім анонсуємо відповіді. Окей, чудово. Я також тоді можу поширити презентацію, надіслати вам кач, щоб ви мали можливість поділитися з іншими. І знову ж таки закликаю підписуйтесь на наші соціальні мережі, там завжди багато цікавого. І ми точно будемо мати, що вам запропонувати та чим здивувати. Дякую, Юлія. Дякую за прекрасне представлення компанії Магніс у Тернополі. І переходимо до наступної компанії. Ну що ж, наступна компанія у нас – компанія «Елекс». Компанію буде сьогодні представляти керівник офісу «Елекс» у Тернополі Сергій Котуду. Сергію. Так, всім привіт. Чи мене чути видно? Так. Супер. Я не дуже великий поціновувач презентацій. Попробую розказати словами. Буду дуже сильно вдячний за запитання, тому що, ну, так як от щойно була презентація компанії Магніс, і, ну, насправді багато з того, що розказано, воно є якимось таким стандартом зараз на ринку, і ці речі присутні у всіх IT-компаніях, і ну, дуже радий, що стандарти там розвитку і взагалі входу в IT, вони зараз такі досить високі, і працювати в IT там з кожним роком все приємніше. Я є керівник компанії Alex в Тернополі. Компанія Alex в Тернополі представлена вже 15 років. Тобто ми одна з перших IT-компаній, яка з'явилася в Тернополі. Ще в такі бородаті часи. Я сподіваюся, що, ну, зараз
ті молоді люди, які планують вступати в університет, їм десь в районі 15 років, там, можливо, там на рік-два більше, але то компанія тільки в Тернополі представлена вже 15 років, в Україні компанії 30 років, тобто компанія започаткована 30 років тому. Компанія працює давно, працює як аутсорсингова компанія, переважно, але має багато різних своїх продуктів, в тому числі це, ну, високотехнологічні стартапи, які працюють, ну, з дуже складними технологіями. В тому числі ми підтримуємо Україну, ми, в нас є багато проєктів на підтримку ЗСУ, на підтримку там, фонду «Повернись живим» і так далі. Тобто життя зараз IT-компанії, воно не тільки про бізнес і не тільки про розробку, а про багато різних речей, одна з яких, ну, ми повинні пам'ятати завжди, що ми однією рукою, однією частиною бізнесу заробляємо гроші, іншою частиною намагаємося ці гроші витратити на те, щоб там війна швидше закінчилася, щоб швидше була перемога, щоб далі можна було повернутися до нормального життя зі світлом. От я зараз з дому, на жаль, світла немає, там доводиться працювати з таких умов не найкращих і не найкомфортніших, але пам'ятаємо, що це тимчасово. В компанії Alex працює більше 2000 працівників. За цей рік ми значну частину цих працівників були вимушені вивезти за кордон. Зараз біля 300 людей працює за кордоном. І ми, як 30 років тому була створена як українська компанія, потрохи планували рухатися в глобальну, але з 2022 року ми стали повноцінно глобальною компанією. Ми наймаємо людей, ну, зараз активно в Польщі, в Хорватії, в Аргентині, ну, але також немає проблем працювати з інших країн. У нас є офіси і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, і в Німеччині, і навіть в Японії, якщо комусь цікаво, і ми радо, ну, на тимчасово, звичайно, але вітаємо релокацію людей в ці офіси, розуміючи, що, ну, корисним Україні можна бути із-за кордону. Тут такий парадокс, але на щастя, він працює гарно і працює ефективно. Ми багато років співпрацюємо з Західноукраїнським національним університетом. Значна частина наших працівників – це колишні студенти з УНУ. Якщо ви там, як молоді люди, плануєте поступати, висока ймовірність того, що там, будучи студентом на другому курсі, можливо, на третьому, ви приєднаєтесь до нас, є велика кількість програм, програми практики, програма стажування, програма дуальної освіти, через яку можна долучитися, будучи ще студентом, долучитися до Елексу і почати заробляти, поки ваші колеги-студенти будуть просто студентами, але вже будете працівниками. Є хороші прецеденти, коли, ну, там, трохи жарт, але насправді, закінчуючи університет, студенти вже були мідл або навіть сіньор рівня. Ну, сіньор насправді дуже рідко, але є справді розумні, талановиті студенти, які там за декілька років можуть, ну, справді стати сіньорами. Це не такі, бо є компанії, які жартують про те, що там сіньор 23 роки, це там, ну, мем, але, ну, багато є людей, які справді розумні і справді, ну, нічого не заважає називатися сіньором. Я бачу, є запитання з приводу вакансій. Ну, дивіться, вакансій є багато завжди. Тобто це є і фронтенд-розробка, різні фреймворки JavaScript, .NET, Java, Python, QA, також менеджерські спеціальності, типу PM-ів. Ми зараз дуже акуратно наймаємо людей в Україні.
Що маю на увазі акуратно? Маю на увазі те, що ринок складний і ну, такого ажіотажу там на IT-ринку, як це було там в минулому році до війни, ну, на жаль, немає, але це не означає, що там потрапити в IT зараз неможливо і там все закрилося. Абсолютно ні, всі програми працюють, і дуальна освіта, і стажування, і якщо ви маєте бажання, якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, трені ми набираємо завжди. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це стосується, ну, проблеми на ринку стосуються трохи там людей з досвідом, та для трені ми завжди відкриті. Чому? Тому що ми розуміємо, що війна закінчиться, а талановиті спеціалісти нам будуть потрібні завжди. Якщо ви сьогодні до нас прийдете, ми сьогодні з високою ймовірністю будемо раді вас прийняти як трені або ну там на джуніор на джуніор рівень. З чого потрібно починати, щоб бути успішним в ІТ, ваші поради? Потрібно позбавитись ілюзій. Ну, така вона, можливо, філософська трохи штука, але потрібно важко працювати, починати важко працювати вже сьогодні для того, щоб бути успішним завтра. Як це виглядає? Попередня колега розказувала ті всі речі, про які вона говорила, і про англійську мову, і про софт-скіли, і про хард-скіли. Це все потрібно. З чого би я починав? Обрати, ну, дуже важливо обрати той напрямок, в яку сторону вам копати. Це, ну, найважливіше. Цікавий вам фронтенд, починайте копати фронтенд, сфокусуйтесь на якомусь одному фреймворку і далі потрохи коло знань розширюйте. Не забувайте про англійську мову. Без англійської, на жаль, ну, неможливо. Ну, це і до того було неможливо працювати в ІТ. Зараз, ну, просто банально, як доведеться там релокуватися в якісь інші країни, ну, навіть побут забезпечити буде складно. Тому, ну, про це не забувайте, два рази в тиждень англійська, без того нікуди. З чого почати? Можна почати з якогось фрілансу. Можна знайти, зараз є дуже багато менторських курсів, які дозволяють, ну, от вибрати напрямок, наприклад, там якийсь фреймворк фронтенду, знайти ментора по цьому, і ментор вас там за руку проведе до першого оферу від якої компанії. Такі компанії прям є, вони не задорого дозволяють це зробити. Вчитися в університеті гарно, також вас помітять компанії, офери прилетять. Насправді, ну, це не якийсь такий унікальний шлях, цим шляхом там щороку проходять тисячі молодих людей, починають свій шлях в ІТ, тому приходьте до нас, заходьте в офіс, ми там, не знаю, особисто проводжу екскурсію, розказую, показую, допоможу знайти людину, яка там допоможе там якісь перші кроки зробити в ІТ. Справді, таких кроків багато. Яка послідовність проведення співбесід, тестування англійська, технічні скіли? Послідовність проведення співбесіди приблизно таким чином. Ну, воно трохи менше стосується, можливо, там трені, але, ну, там приблизно працює для всіх однаково. Перший контакт – це сорсер, тобто людина знаходить вас, знайомиться, переписується в чаті, задає якісь такі загальні запитання, чи вижива людина, там, чи профіль не фейковий і так далі. Тобто перший мінімальний контакт. Далі вона організовує співбесіду з рекрутером. Рекрутер, ну, там на своєму рівні перевіряє англійську мову, задає якісь базові технічні запитання. Якщо ви другу співбесіду також проходите, далі йде, ну, там одна або дві співбесіди з технічними спеціалістами. Одна співбесіда з техлідом, який перевірить рівень ваших технічних скілів, і може бути ще одна співбесіда безпосередньо на проект, тому що, ну, якщо це аутсорс, то важливо, ну, не тільки рівень ваш технічних скілів, а й наскільки ці технічні там софт скіли і так далі, наскільки вони впишуться в команду безпосередньо проект. Ну, це така ідеальна картина з чотирьох співбесід. Їх може бути там на одну менше, може бути на дві-три більше, тут як повезе. Може додатися, наприклад, співбесіда безпосередньо з замовником,
а може бути навіть там з декількома замовниками, тому співбесід може бути більше. Сергію, останнє запитання, з якої мови програмування починати. Одна мова програмування, скажи, тому що на трошки часом. Окей, добре, я тоді коротко. Ну, зараз вважається, що найпростіші мови програмування для того, щоб почати, це Python і JavaScript. Ну, це не значить, що це якісь там мови, там інших мов не варто використовувати і так далі. Просто вони простіші в плані порогу входу. Ну, тобто, наприклад, на Java почати набагато складніше, там з дуже багатьох причин. Починайте з Python, а далі можна там переходити в будь-що інше. Чи так само з JavaScript, починайте, можна далі переходити і в бекенд, і в щось інше. У мене все. Приходьте на сайт Alex.com, підписуйтесь на соціальні мережі, заходьте до нас в офіс, радий буду бачити. Дякую, Сергію. З нами був керівник офісу Alex в Тернополі Сергій Кутузов. Якщо ви будуть запитання до компанії Alex, пишіть у чаті, то ми запитання передамо Сергію і відповіді також передамо вам. Дякую, Сергію. Переходимо далі. В нас по плану наступна IT-компанія – це SoftCert. SoftCert нещодавно відкрив офіційний офіс у Тернополі. Сьогодні представлятиме компанію Ігор Капаціло, це є ментор IT-академії SoftCert у Тернополі. Ігору, ви зв'язку? Вас видно. Чути? Так, чути. Добре, чудово, доброго дня всім. Я представляю компанію SoftServe. Ну і зараз я пошарю презентацію, щоб було трошечки легше нам розумітися. Так, чи видно презентацію? Так, видно. Чудово. І так. Почнемо ми, мабуть, з того, що компанія SoftServe являється, ну, будемо говорити так, найбільшою глобальною компанією, IT-компанією з українським корінням, тому що власники компанії всі, вони являються вихідцями з України на сьогоднішній день, і компанія робить дуже багато для самої і для України, і для підтримки, і для працівників також. Ось ці позначення, які ви бачите на карті, це більшість наших офісів, де вони в нас знаходяться. Вони розкидані в нас по всьому світу, і компанія на сьогоднішній день має більше, ніж 13,5 тисяч працівників. Тобто навіть під час війни нам вдалося зберегти всіх, практично всіх людей. В принципі, в перші тижні війни компанії вдалося релокувати з східних областей України більше 4 тисяч людей. Частину вдалося вивезти вже навіть після окупації певних територій, і людей нам вдалося повернути все ж таки. Відповідно, людей релокували як в Західну Україну, так і за кордон, тобто Польща, Болгарія і так далі. Ми витримали, скажімо так, цей наплив, і ми цим також пишаємося. Ми також пишаємося тим, що ми дуже багато допомагаємо і армії, і просто людям. У нас є фонд, благодійний фонд, який дуже багато робить. Звичайно, що всього розповідати, я думаю, що немає особливої потреби, але дуже багато робиться іменно для того, щоб допомогти в цей скрутний час. Навіть на сьогоднішній день, в принципі, так, в Тернополі в К-15 будівлі, хто знає, де це є, на Східному, відкрився новий офіс, який повністю забезпечений на сьогоднішній день автономним генератором. В нас так само є автономне підключення до інтернету, ну, той самий Starlink і інші, тобто в нас кілька каналів, які дозволяють нам знаходитись постійно в роботі і не перериватися. Щодо того, хто є нашими клієнтами, ну, ви бачите, є в нас такий слайд, де дуже багато є компаній, з якими ми співпрацюємо, які довіряють нашій компанії і, відповідно, послуги, яким ми надаємо. Ще більший список є партнерів, так? Тобто це тих компаній, з якими ми
співпрацюємо дуже тісно, і не в останню чергу, а напевно, в першу чергу, це і Microsoft, і Amazon, і так далі. Дуже великі компанії, і той самий Google, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, які є нашими партнерами. Я не буду їх перераховувати, я думаю, що, в принципі, ви бачите їх перелік. В принципі, чим займається компанія? Як бачите, компанія, вона має декілька напрямків бізнесу і, власне, проекти зосереджені здебільшого саме в цих галузях. Так, тобто це і медицина, і продажі, і енергетика, і фінансова сфера, і, власне, куди ж без розробки програмного забезпечення. Тобто охоплюється дуже багато всього, і проекти дійсно великі, дуже цікаві, які дозволяють нам працювати, і ми дуже вдячні нашим партнерам, що вони розуміють складність нашої роботи, вони підтримують нас і, власне кажучи, таким чином підтримують також і Україну. І ми гордимося тим, що вони є з нами. Дуже часто задають запитання, а які мови програмування найбільше потрібні, тобто які технології найбільше потрібні вашій компанії. Як бачите, перелік доволі таки стандартний і шаблонний, починаючи від класичного C++, Java, .NET, Python, Ruby, звичайно, куди ж без тестувальників, ну і DevOps. Я можу продовжувати цей перелік, їх є набагато більше, але, в принципі, це такий абсолютно мінімальний, скажімо так, джентльменський набір, той, який найбільше востребуваний зараз в компанії. Випереджаючи запитання, чи наймає компанія? Наймає компанія також. Зараз єдине, що, звичайно, у нас є трошечки свої умови, і я підтримую своїх товаришів, попередніх спікерів, які говорили про те, що для того, щоб зайти в IT, потрібно доволі багато знати і дуже багато працювати, і в першу чергу працювати все ж таки над англійською мовою і обрати певні напрямки і далі рухатися по них. Відповідно, який шлях для того, щоб попасти в софтсерви? Ну, самий простий із них це є якраз через IT-академію. Тобто ми пропонуємо, як бачите, курси, які є фундаментальними, потім ідуть поглиблені курси. Тобто коли людина має якісь основи, вона може рухатися далі на поглиблений курс. Також окрема відка в нас є дуже інтенсивні курси. Це так званий марафон, або це на сьогоднішній день ми його називаємо практична підготовка. І відповідно ви можете доволі таки інтенсивно, скажімо так, пройти до дотягнути, скажімо так, певний рівень, і після цього можна попасти на сертифікацію. Сертифікація в нас є безкоштовною, тобто можна пройти, якщо ви успішно його пройшли сертифікацію, вас обов'язково помітять HR і відповідно попробують вас знайти і зв'язатися з вами. Якщо все ж таки рівень трошечки недостатній, в нас є безкоштовна інтернатура, яка дозволяє, власне, покращити свій рівень. Вона в нас орієнтується як job ready, тобто, власне кажучи, це є фактично робота на реальному проєкті. І після завершення інтернатури ви уже в CV можете писати, що у вас є практичний досвід роботи над реальним проєктом з реальними посиланнями і так далі. Відповідно, як знайти, які курси є, що в нас є і так далі. В кінці буде в нас ще QR-код з посиланням і будуть лінки, але, власне, на сайті subserve.com є посилання на наш університет. І, власне кажучи, тут є, я привів просто першу сторінку, що в нас можна вибрати. Можна тут обрати, як бачите, курси, які є в нас, так, є стажування, можна обирати напрямки. Уважно тільки слідкуйте курси, коли обираєте, дивіться локацію, тобто потрібно вибирати Україна, тому що, ну, але, в принципі, якщо ви знаходитесь за кордоном, можете також брати, тому що в нас курси аналогічно відкриваються і для
Болгарії, для Польщі і так далі, тобто для інших країн, і можна подаватися там також. Ну, з свого досвіду скажу, що на сьогоднішній день доволі багато є прикладів, коли наші люди, які виїхали за кордон, вони зараз проходять чи проходили навчання в академії, дехто з них уже працює. Тому є такий варіант, і його можна розглядати також. Тут, до речі кажучи, видно відразу деякі ще приклади. Якщо подивитися, є ось написано у нас .NET Core C-Sharp, шлях розвитку. Так, перепрошую, перескочило. Ну, але можна і так взяти. Так, тобто, відповідно, що це таке? Це нове таке рішення, яке дозволяє, власне кажучи, повністю попробувати пройти всі необхідні базові навички, які потрібні, наприклад, .NET-розробнику. Точно так само в нас є шлях розвитку в Java, Python, QC і так далі. Ну, QC – тестувальники. Відповідно, це не заміна університетів, тобто всі повинні розуміти, що академічна освіта, вона є базовою. І чуть далі я поясню, чому, і без неї вам буде дуже складно рухатися. Але, в принципі, для ось такого розвитку є у нас, передбачається, такий от фундаментальний курс, скажімо так, який триває порядка 9 місяців для того, щоб можна було досягнути, дійсно, уже відразу попадати на роботу з достатнім рівнем знань. Ну, ось, власне кажучи, наприклад, той самий повний курс Java Developer. Відповідно, якщо розглядати ось ці курси, які є, то, як бачите, наприклад, по Java, я просто взяв різні напрямки, так, щоб не концентруватися на якійсь одній мові, так? Java базовий курс, HTML, CSS базовий, Database і DevOps. Тобто, власне кажучи, те ядро, яке повинен знати на сьогоднішній день будь-який розробник, після чого йде в нас практична Java, інтенсивний курс, який дозволяє отримати, скажімо так, практичні навички. І далі йде те, що я називав уже вам, проєктний рівень, тобто ще місяць практичного стажування в компанії, як правило, яке мало би завершуватися працевлаштуванням. Так? Тобто ми надіємося, що це всі зможуть пройти так і, власне, зможуть досягнути. До речі кажучи, до честі університету, в який ви зараз плануєте поступати, ми з ним і спільно з іншими компаніями, ми розглядаємо і проводимо дуже багато спільних курсів. І, наприклад, ось оцей от базовий рівень університет покриває завдяки компаніям повністю. Тому, як бачите, вам тратити час на розгляд на оці базові курси просто не доведеться. Тобто тут я повинен, скажімо так, схилити голову перед керівництвом, тому що, в принципі, небагато університетів настільки активно підтримують і настільки активно співпрацюють з компаніями. Це, в принципі, така дуже якісна дорога в ваше майбутнє. Ну і навіть не дивлячись на те, що ми в Тернополі недавно, на сьогоднішній день у нас вже є студенти університету і випускники, які працюють уже в компанії. Так? Тобто навіть станом на сьогоднішній день, в принципі, там студентки третього, п'ятого курсу, так? Тобто, власне кажучи, вони зараз вже працівники компанії, в принципі, не на самих низьких позиціях. Так, тобто вони проходили приблизно ось такий шлях, тобто через інтернатуру, через варіанти навчання. Курси безкоштовні чи платні? Базові курси платні, тому що ну, всі базові курси, зрозуміло, що як вони є платними, але в нас є в базових курсах така річ, яка називається соцреквест. Тобто, якщо ви людина, яка постраждала внаслідок військових дій,
Ви можете написати відповідного листа, який буде розглянутий. У нас є обмеження на квота, скільки ми можемо брати, але в кожну групу ми беремо по декілька людей на навчання, так? Тобто, власне кажучи, для того, щоб люди могли вчитися безкоштовно за рахунок компанії, навіть на базових курсах. Стажування безкоштовне. Стажування йде повністю безкоштовно. Власне кажучи, це бенефіти, які, власне, що в нас дає стажування. Як бачите, власне, в нас воно покриває основні всі напрямки, які є. І, власне, основним є те, що ви отримаєте практичний досвід, так, і можете далі працювати. Власне, для того, щоб якось продовжити спілкування, можете доєднуватися до нашого телеграм-каналу, який ви бачите QR-код, так, і відповідно він зроблений спеціально для спільноти студентів, для того, щоб ви могли бачити. Якщо захочете десь реєструватися на курсах, знову ж таки, маєте QR-код, посилання на самі курси. Або, можливо, комусь простіше в такому ось варіанті. Заходьте, реєструйтеся, дивіться, і буду радий бачити вас в компанії, і буду радий бачити вас в числі студентів університету. Звичайно, десь при проведенні занять на практичних курсах буду радий бачити, зустрітися з вами також. Дякую. Так. Чекаю презентацію у себе на пошті. Так, буде. Так, я зупиню, я бачу, там якісь були щось запитання в нас. Курси безкоштовні. Добре, скину ще зараз посилання. Сайт компанії surfserve.com, в принципі. Ігор, посилання на компанію я вже скинула, чекаю презентацію. Добре, добре. Все, дякую всім за увагу, всім гарного дня і правильного вибору свого шляху і, власне, успішного поступлення. Дякую, Ігор. Це був Ігор Капраціло, ментор IT-академії SoftServe у Тернополі. Ну що ж, завершуємо нашу презентацію IT-компанії ще однією компанією. Це компанія SalesJet, виробник продуктів для екосистеми Atlassian. І презентуватиме компанію засновник, керівник компанії Анатолій Дерев. Так, всім доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи мене чути і чи видно, я пошарив скрін? Так, видно і чути, і видно пошарений скрін. Чудово. У мене, я так розумію, 10 хвилин, щоб ми до 11-ї. Я теж не дуже великий прихильник презентації, але користуючись таймінгом попередніх спікерів і пам'ятаючи, що я прийшов до студентів, швиденько придумав, що я буду по чому розказувати. Отже, дуже коротко. SalesJet – це тернопільська продуктова компанія, яка працює насправді на глобальному ринку. Нам вже більше 4 років. За останні декілька років ми росли практично в рік від року вдвічі. Зараз у нас більше ніж 40 людей в команді. В нас є на даний момент запущено 14 продуктів. Тут я, напевно, зроблю трошки наголос про те, чим відрізняється продуктова компанія від сервісної компанії. Ми створюємо, в нас немає якби зовнішніх замовників продуктів та розробок, які ми робимо. Ми створюємо дослідження ринку, пошук якихось гіпотез, валідацію цих гіпотез і створення і запуск продуктів з переходом їх в обслуговування і в підтримку існуючих клієнтів повністю в себе в компанії. І в нас за весь цей період, власне, запущено там 14 продуктів, є ще ряд продуктів, які готуються до запуску буквально зараз, і є ще ряд гіпотез, які ми плануємо валідувати найближчим часом. Таким чином у нас організований фактично такий, можна сказати, конвейер по запуску високотехнологічних продуктів. Технології, які ми використовуємо, в принципі, особливо, напевно, не відрізняються від того, що розказували попередники. Наші клієнти, наші користувачі продуктів знаходяться по всьому світу, і зараз в даний момент у нас вже більше ніж 1500 компаній, які є підписниками і
Компанії, які користуються нашими продуктами, вже більше ніж там є компанії, які більше ніж 3 роки використовують наші продукти. От є продукти, є клієнти компанії, які підписані на наші продукти, якими ми дуже пишаємося. Це, зокрема, компанії там Forbes, Viber, естонська компанія, і українські MacPo, Grammarly, також є міжнародні відділення Raiffeisen Bank, які також використовують наші продукти. Загалом наша компанія сфокусована на маркетплейсах, тобто ніша, в якій ми працюємо, це різні workforce management, так звані, тобто продукти, які допомагають організаціям, компаніям, командам організовувати і будувати в себе всередині бізнес, процеси, організовувати там планування, звітність і тому подібне. Ми зараз присутні на декількох таких маркетплейсах і екосистемах. Це в першу чергу Atlassian, туди зорієнтовані, сфокусовані більшість наших продуктів. Останнім часом ми вийшли також на маркетплейси Monday, а також Google Workplace Marketplace. Це фактично така комерційна версія там Gmail, Google Docs, Drive і тому подібне. Там також є запущені наші продукти, і ми маємо ще плани по виходу наших продуктів ще на декілька маркетплейсів. От, трошки коротко про екосистему Atlassian. Практично більшість компаній IT, як правило, використовують або серверні, або хмарні продукти від Atlassian. В першу чергу це продукт, який називається Jira. Він дозволяє організовувати роботу проєктів, заводити задачі, відбувається відповідно трекінг задач, опис задач і тому подібне. Але також є інші продукти з цієї екосистеми. От, і вони всі повністю дозволяють, якби, закрити потреби компанії в організації своїх процесів, там від планування до підтримки. Деякі наші продукти коротко представлені тут, щоб зараз не займати час, є можливість, якщо комусь цікаво, познайомитися на Atlassian Marketplace за QR-кодом. Презентацію я обов'язково розшарю, надам Катерині, вона зможе поділитися з тими, кому це цікаво. Якщо коротко, наші продукти допомагають там точково вирішувати проблеми роботи там, наприклад, з Google Maps в наших клієнтів, організовувати бізнес-процеси, як я вже говорив, генерують певну специфічну звітність, організовують там чек-лісти, збір форм даних і тому подібне. І в нас є один з продуктів, який ми там запускаємо і перезапускаємо в даний момент. Це продукт, який дозволяє організувати роботу з постановки задач в форматі голосового розумного асистента. Дуже цікавий продукт, я ще трошки пізніше на ньому дещо зупинюся. Значить, загалом наша команда, враховуючи те, що ми здійснюємо повний цикл розробки і підтримки продуктів, складається, окрім розробників, бізнес-аналітиків, QA-ів, там DevOps-ів, security-інженерів, також складається з продуктових та проектних менеджерів, маркетологів, менеджерів підтримки. Звичайно, що в нас є HR-и, рекрутери, які займаються безпосередньо там з командами, з організацією їхніх робочих місць, там дозвілля і так далі. І є велика мережа партнерів, фрілансерів, які допомагають нам вести бізнес, а також допомагають з тими експертизами на сіньор рівні, яких в нас в компанії на даний момент немає. Окремо хочу зупинитися на експертизі Data Science, яку ми завели вже фактично під час війни. Тому що декілька продуктів, які в нас зараз запущені і плануються запускатися, використовують різні напрацювання в галузі штучного інтелекту і машинного навчання. На слайді тут представлено фрагмент роботи системи OpenAI, яка, як видно, дозволяє з натуральної мови, з так званого natural language, конвертувати в даному випадку в програмний код. Це такі дуже, дуже нові, але дуже амбітні і дуже перспективні напрацювання. Зараз у нас один з продуктів, який ми, зокрема, представляли нещодавно на хакатоні, який організовував Atlassian, дозволяє конвертувати, ну, по факту, він називається Text-to-GQL, але в даному, ну, для простоти розуміння, це, якщо ви пишете натуральною мовою якийсь запит, який хочете
сформулювати до бази даних, то генерується SQL-ка, якщо коротко, тобто там специфічна певна така мова, яку не завжди легко користувачам там тайпати з логічними виразами, з дужками, з тим і іншими всякими подібними речами. То штучний інтелект зараз вже має в базі, зокрема OpenAI, можливості по здійснювати такі конверсії. І ми вже зараз дуже активно в наших продуктах використовуємо різні напрацювання від систем штучного інтелекту в вигляді зовнішніх сервісів. От, якщо комусь буде цікаво, то пишіть обов'язково, розкажу, напевно, що далі і в деталях про те, що собою являють продукти і як ми використовуємо різні технології в їх виробництві. Загалом, значить, коротко, ну, таке класичне, напевно, питання, як студенту почати там працювати, коли особливо немає там досвіду. В нас насправді є навіть зараз в даний момент там студенти перших курсів, починаючи буквально від першого курсу, з якими ми в різних формах співпрацюємо. Також зазначу, що ну, в нас немає, ми зараз поки що невелика компанія, в нас немає спеціалізованого департаменту чи там університету чи академії, де є окремі курси. Ми більше, напевно, що в тому, як Юліана розповідала, що ми працюємо індивідуально, в нас є відповідно можливість для студентів познайомитися з компанією, прийшовши до нас на практику. Ми активно дуже беремо студентів, які бажають навчатися і відразу хочуть мати якісь практичні навики роботи в командах в компанії. Ми організовуємо роботу в такий спосіб, що, як правило, підбираємо якісь нескладні навчальні завдання, де студенти мають можливість продемонструвати свої навики і навчитися якимось базовим практичним речам. І в нас є дуже таке гарне правило, з яким ми фактично стартували компанію. Як тільки студент може виконувати такого роду задачки для нас, для наших продуктів, для наших департаментів, які ми використовуємо, ми відразу переходимо на в якусь форму бонусування або оплати цієї цінності, яка створюється студентом. В такий спосіб у нас є отакий такий дуже м'який, дуже простий, плавний такий спосіб переходу співпраці від практики до там інтерншіп якихось програм і потім до стажування і повноцінної участі людини в розробці вже як працівник в нас в компанії. От ми насправді цим способом якби пишаємося, в нас є певне розуміння і певні напрацювання в цій частині, тому запрошую от працювати саме з нами в такий спосіб. Очевидно, що ми набираємо із ринка також, але це, як правило, вже ну, досвідчені експерти, які мають там певний досвід і так далі. От, якщо тут присутні студенти, то я думаю, що вам буде цікавіше цей перший шлях, про який я говорив. В нас практикується самостійне, як я вже говорив, навчання. Ми надаємо матеріали і план, по якому потрібно буде якби проходити, навчатися, проходити якісь курси, вивчати якісь матеріали, документацію і тому подібне. І буде можливість звертатися до когось, якщо будуть виникати питання, або там студент десь на якомусь етапі, ну, будемо казати так, завис. Тобто десь вперся в якісь деталі, де він не може самостійно розібратися, ми обов'язково такі бар'єри разом з менторами знімаємо, щоб людина могла рухатися максимально швидко. Дуже коротко про хард і софт скіли, не буду повторюватися те, що говорили мої попередники колеги. В нас є, напевно, що ну, особливий акцент на софт скіли. Ну, так от, по хард скілах зараз важливо не лише володіння там однією мовою програмування. Очевидно, що зараз при розробці продуктів потрібно. Ми навіть жартома так говоримо, що в нас full stack трійні або full stack там джуніори. Тому що при створенні продуктів дуже часто приходиться вирішувати різні задачі, які стосуються там безпеки, інфраструктури, проєктування, спілкування з різними іншими експертами з інших департаментів, як то не знаю, там продуктовими менеджерами чи бізнес-аналітиками, і з тим всім приходиться дуже швидко розбиратися. Тому хард-скіли в базі повинні бути, але пам'ятайте, що їх треба буде постійно розвивати. Про софт-скіли, напевно, що не буду нічого додавати до того, що говорили мої колеги. На рахунок англійської мови в нас є певна специфіка. Ми, як продуктова компанія, можемо дозволити собі таке певне лакшері. Це не вимагати англійську мову в усіх, хто приходить в компанію. Очевидно, що англійська мова, потрібно англійську мову розвивати постійно, тому що ми не є native-спікерами і наш рівень завжди буде гірший,
гірші, ніж людей на ринки, яких ми виходимо і з якими ми хочемо співпрацювати. Але там продуктові менеджери, чи менеджери сапорту, чи маркетинг-менеджери, очевидно, що їм потрібно мати достатній рівень там B2 плюс англійської мови і плюс розмовна мова. От, але, скажімо, там для розробників, для QA-ів, десь іноді, можливо, для бізнес-аналітиків, ми не ставимо надто високі рівні по англійській мові, тому що там немає, по-перше, інтерактиву спілкування з живими клієнтами, там, як правило, більше там письмова якась англійська. Ну і, в принципі, ми робимо так продукти, щоб до нас мало приходило там support тікетів з якимись запитами, тому навіть якщо щось приходить, то це епізодично і є можливість там скористатися перекладачем і тому подібне. Але наголошую, що це не значить, що по англійській мові в нас як то ми розслабляємося, в нас проводяться регулярно для всіх бажаючих курси, в нас є викладач, якого ми запрошуємо і співпрацюємо від самого початку війни. У нас є курси, зокрема, і розмовної мови, native speaker і так далі, і так далі. Тобто ми англійську мову якби по цілях по розвитку обов'язково тримаємо в фокусі. Це не значить, що можна до нас прийти і не знати англійську взагалі, і ніколи там не знаю, і не ставити собі за ціль її покращувати. Дуже коротко по умовах роботи в офісі. Ну, в нас невеликий офіс є в Тернополі. Більшість, напевно, що половина компанії – це Тернопіль або люди, які знаходяться поблизу Тернополя, чи десь в області, чи в районі. Решта – це колеги, які знаходяться в різних районах України. Тернопільський офіс, зокрема, в нас обладнаний там зарядними станціями. У нас є в резерві свій Starlink і генератори. Ну, поки що ними, на щастя, не користувалися. От, для віддалених наших колег, то ми маємо цілу програму там покращення облаштування так званого робочого простору. Тобто ми дивимося не тільки там на наявність ноутбука там чи чогось, а дивимося там на параметри світла, взагалі можливості працювати або іноді виходити десь в якісь коворкінги і тому подібне. Напевно, що коротко по роботі в офісі в мене все. От і мабуть, що взагалі все. Якщо є запитання, бачив, що там було питання, зараз ще секунду, або прочитайте, або... Бо я ще не дуже там цей Zoom курси. Так, кого що? Чи у вас є для трейні Data Science, якщо так, то які вимоги по скілах? По трені Data Science у нас є зараз три Data Scientist з різним рівнем і досвіду, і рівнем знань по галузях. Якщо коротко, приходьте до нас, є можливість співпрацювати. Як я вже казав, ми взагалі ставимо зараз таку, робимо ставку по тому, що ми хочемо створювати розумні продукти, і практично кожен з наступних наших продуктів, які ми запускаємо, буде мати свою частинку, якусь, яка так чи інакше пов'язана з Data Science, штучним інтелектом, машинним навчанням і тому подібне. Які вимоги по скілах? Ну, базове, напевно, що володіння Python буде достатньо для того, щоб принаймні почати говорити і отримувати якісь завдання, задачки або потім якісь складніші трошки проекти, якими можемо поділитися. Якщо є якісь запитання, запитуйте ще. Поки що питань немає. Дякую. Дякую всім, дякую організаторам. Приходьте до нас в компанію, мої контактні дані є зараз на екрані на слайді, контактуйте напряму зі мною. Дякую. Гарного дня. Дякую, Анатолій, за презентацію. Чекаю презентацію в себе також на пошті, щоб ми могли поширити нашим учасникам форуму. Дякую взагалі всім IT-компаніям, які сьогодні презентували себе. Хочу зазначити насамперед, що це навіть не половина компаній, працюють з університетом, та є в нас на ринку в Тернополі. IT Тернополь є, і близько 70 IT-компаній в нас на ринку, і, власне, багато компаній працюють з університетом по дуальній освіті. Насправді у нас була можливість познайомитися з кількома ключовими IT-компаніями. Дякую ще раз цим представникам за участь та за презентацію, та переходимо до наступного нашого пункту – це особливості освітніх програм в IT-галузі. Зараз хочу запросити вас познайомитися з особливостями навчання на спеціальностях факультету битових інформаційних технологій очима студентів. Я думаю,
вам цікаво дізнатися, що означає бути студентом факультету інформаційних технологій. Щоб розкрити цей прекрасний шлях до вашої кар'єри в IT, запрошую до представлення студентський актив факультету, який продемонструє особливості навчання на обраних спеціальностях. Усім привіт! Я студент 4-го курсу економічної кібернетики Шимки Віталій. І сьогодні я вам розкажу про спеціальність економічна кібернетика. Економічна кібернетика – це спеціальність, яка поєднує управління, прогнозування та моделювання бізнес-процесів. На цій спеціальності підготовлюють елітні кадри нового покоління у галузі бізнес-аналітики та інформаційних технологій. Економічна кібернетика вміє поєднувати знання не тільки економіки, а й засоби цифрової комунікації та аналітичних даних. Я обрав економічну кібернетику, тому що це не тільки вивчення економіки, а й комп'ютерних технологій. Закінчивши спеціальність економічна кібернетика, я буду вміти прогнозувати соціально-економічні процеси, розробляти та впроваджувати системи прийняття управлінських рішень. Мої друзі, які закінчили спеціальність економічна кібернетика, працюють веб-аналітиком, SEO-аналітиком, бізнес-аналітиком. Економічна кібернетика базується на трьох складових, а саме економіки, яка включає у себе дисципліни економічної теорії, бухгалтерського обліку, фінансів та кредитів, комп'ютерно-математичне моделювання, які включають нейронні мережі, імітаційне моделювання, та IT-технології, які включають дисципліни інформатики, веб-програмування, інформаційний бізнес. Викладачі кафедри змістовно та якісно розказують про дисципліни. З третього курсу у нас приходить дуальна освіта у компаніях SoftSuite, Golden Web Digital та Apico. Отже, економіст-кібернетик – це сучасний фахівець у галузі економіки, який досконало володіє комп'ютерною технікою. Він здійснює ґрунтовний всебічний аналіз ситуації, знаходить раціональний вихід із неї, приймає вірне рішення. Дякую усім за увагу. Запрошую вас на спеціальність економічна кібернетика. Доброго дня, я Маковинська Христина, студентка 3-го курсу спеціальності системний аналіз. Хочу вам коротко розповісти про свою спеціальність. Системний аналіз – це системні аналітики, які вміють впроваджувати проекти, моделювати процеси, проєктувати інформаційні системи, управляти потребами та робити бізнес-аналіз. Навчаючись на спеціальності системний аналіз в Західноукраїнському національному університеті, я маю змогу побудувати перспективну кар'єру, будучи ще студенткою. Тому саме я обрала факультет комп'ютерних і інформаційних технологій та спеціальний системний аналіз, тому що після IT-форуму була запрошена на конкурс робіт, де приймала участь в олімпіаді факультету, що і зацікавило мене і допомогло вступити на бюджет. На моїй спеціальності дуже цікаве та змістовне навчання. Викладачі нам завжди допомагають та сприяють у вирішенні проблемних запитань. Кінчивши тільки курс навчання, я освоїла веб-програмування та різні фреймворки для створення сайтів. Мов програмування Python, 3D Max, статистику. Навчилася налаштовувати таргет-рекламу, писати SEO та SMM. Спілкуючись з старшокурсниками моєї спеціальності, я знаю, що починаючи з 3-го курсу, у нас є дуальна освіта, де є можливість пізніше працевлаштуватись, тому що знаю, що наші випускники так і працевлаштовані. Дуальна освіта, спеціальності системний аналіз проходить в таких відомих фірмах Тернополя, як SoftSuite, Yovare, Magnetic One, Golden Web Digital та Apico. Будучи випускником моєї спеціальності, я зможу працювати за такими напрямками, як аналітика даних, IT-консалтинг, аналітика великих даних, менеджер проєктів, розробник сайтів, дизайнер 3D-проєктів, розробник реклами та просування сайтів. У соціальних мережах мого університету ви можете знайти багато позитивних відгуків студентів, випускників та їхніх батьків.
Запрошую вас на навчання за спеціальністю системний аналіз Західноукраїнський національний університет. Мене звати Аня, я навчаюсь на третьому курсі, та зараз я зі своїми друзями хочемо представити нашу спеціальність комп'ютерні науки та всі її особливості. Почати ми можемо з наших бакалаврських освітніх програм, які наша кафедра пропонує кожному абітурієнту. До них входять комп'ютерні науки та штучний інтелект. Спеціальність комп'ютерні науки поєднує в собі світові топ-напрямки в IT, такі як штучний інтелект, інтернет речей, доповнена реальність тощо. З усіх перелічених напрямків ми хочемо вам трішки детальніше розповісти про нашу освітню програму «Штучний інтелект». Всім привіт! Мене звати Христина і я студентка другого курсу. На запит, що таке штучний інтелект, Вікіпедія відповість, що це розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, що формалізує завдання, які надають справи, що виконує людина. Простими словами, штучний інтелект – це широка галузь комп'ютерних наук, які спрямовані на імітацію інтелекту людини машинами. Крім того, хочу вам розповісти про різні цікаві факти. Мене дуже здивувало, що майбутні лікарі, ймовірно, не будуть людьми. За допомогою штучного інтелекту відкрито вже більше 300 раніших невідомих планет. Також штучний інтелект писатиме музику та книги. Що входить у освітню програму «Штучний інтелект»? Одним із прикладів того, що ви можете вивчати, є такі дисципліни, як методи та системи штучного інтелекту та інтелектуальний аналіз даних. Саме на парах з цих дисциплін можна дізнатися про основні особливості усіх технологій, пов'язаних із створенням штучного інтелекту та роботою з готовими рішеннями великих об'ємів даних. Крім того, це освітній напрям дає вам можливість вивчати ще більше цікавих дисциплін, наприклад, нейронні мережі, розпізнавання об'єктів і образів та комп'ютерний зір. Усім привіт! Мене звати Мар'яна, я навчаюсь на другому курсі. Та хочу розповісти вам про нашу магістерську освітню програму, яка має назву «Управління проектами». Поки що я навчаюсь на бакалавраті, проте я вже планую вступити на цю програму. І ось чому. В першу чергу, це хороша заробітна плата та можливість працювати в IT-сфері на таких позиціях, як Project Manager, Product Manager, Deliver Manager і так далі. У вас виникне таке запитання, що ще наша кафедра може вам запропонувати? Однією з переваг навчань є дуальна освіта, під час якої студент отримує чудову можливість співпрацювати та навчатися в IT-компаніях. Як на мене, це класна можливість, за допомогою якої ви можете розвиватися та знайти роботу. Наша кафедра співпрацює з SoftCert, другий курс, Sigma, третій курс. DataArt співпрацює із студентами четвертого курсу та бере участь у їхніх дипломних проєктах та Magneticon. Також наша кафедра має необхідне обладнання, тому ви отримуєте можливість запрограмувати дрона, скласти робота чи попрацювати з окулярами віртуальної реальності. Крім того, у нас є навчання повністю англійською мовою, яке буде проходити разом із студентами інших країн світу, що дасть вам можливість покачати свою мову ще більше. Викладачі кафедри працюють на різних іноземних проєктах, тому досить часто залучають студентів на міжнародні обміни. Ці програми оплачуваного обміну діють із провідними університетами Берліна, Дортмунду, що в Німеччині, та у Сполучених Штатах Америки. До речі, минулого тижня якраз приїхала група студентів, яка тиждень навчалася у Дортмундському університеті, тому, хто зна, можливо, через кілька років саме ти будеш мати можливість поїхати у складі наступної групи. Наша кафедра відкрита для співпраці із студентами. Усіх, у кого є різні пропозиції та побажання, ми готові вислухати та підтримати. Якщо у вас є ідеї для створення різних спеціалізованих проєктів, тоді не зволікайте, звертайтеся до нас і не забудь завітати на школу інформаційні технології майбутнього. На даному форумі. Ви можете спостерігати за нами та дізнаватися про останні новини на нашому офіційному сайті ІОСУ, Google картах, на YouTube-каналі та інших соцмережах. Дякуємо за увагу. Будемо раді вас бачити у нашій сім'ї комп'ютерних наук. Мене звати Марія Лисик і я староста групи АКІ-21. І сьогодні ми хочемо представити вам спеціальність автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, а також освітню програму технології інтернету речей. Обираючи майбутню професію, я чітко знала, що своє майбутнє хочу пов'язати саме з IT-сферою, оскільки побачила в ній сучасність, універсальність, затребуваність, мобільність і прогресивність.
І ось які аргументи стали для мене ключовими. По-перше, це гнучкість графіку та можливість працювати віддалено. Також висока заробітна плата. І що не менш важливо, це те, що ви не зобов'язані працювати на когось, а можете бути фрілансером та розробляти ті програмні продукти, які вам справді до душі. Чому саме автоматизація та інтернет речей? Тому що усім давно відомо, що майбутнє за роботами та автоматизованою технікою. А отже, спеціалісти цього напрямку будуть дуже затребуваними. Вагомою перевагою є те, що ми не обмежуємося лише написанням кодів для програм чи сайтів, але крім того, можемо працювати у науковій сфері, проектно-конструкторській, на виробництві і так далі. А отже, працевлаштування буде легким і доступним. Найбільше, що мене захопило у цій спеціальності, це те, що навчання тут не є одноманітним, оскільки крім загальних предметів ми вивчаємо такі дисципліни, як інженерна та комп'ютерна графіка, метрологія, системне програмування, елементи цифрової та аналогової електроніки, теорії інформації кодування, цифрова обробка відео, економічні аспекти проектування СА та багато іншого, що знадобиться нам у майбутньому. Після завершення навчання на цих спеціальностях ви матимете можливість працевлаштуватися у таких компаніях, як Magnetic One, SoftServe, IntelWin та інші. А далі продовжить Марта. Так, усім привіток. Мене звати Марта, і я вже студентка 4-го курсу за спеціальністю автоматизації комп'ютерно-інтегрованих технологій. І тому я вам розкажу більше про студентське життя на нашому факультеті. Так, багато кому здається, що в період карантину і війни воно перестає бути таким яскравим. Але це не так. Тому що при вступі вас чекає нова система навчання, не така, як у школі, інша система оцінювання, нові предмети і вимоги. Спочатку ти це все сприймаєш як виклик твоєму інтелекту і характеру. А далі це захоплює і спонукає стати кращою версією себе. Але студентське життя в нашому університеті – це не тільки навчання, а й багато-багато іншого, неочікуваного і захоплюючого. Це нові знайомства, нові друзі і можливості, подобання, а й участь також в різноманітних студентських конкурсах, програмах, від самоврядування і науки до спорту і мистецтва. Особливо незабутніми для мене стали студентсько-мистецькі конкурси «Студентська ліра» і «Нова генерація». На них ми не тільки навчилися співати, жартувати, танцювати, але й навчилися вболівати, підтримувати, допомагати одне одному. А це ж так важливо в теперішній час. На жаль, зараз ми вже не можемо брати участь, тому що навчаємося на 4-му курсі, а ці всі конкурси відбуваються для першокурсників. І тому ми вже допомагаємо їм в підготовці цих виступів, які відбуваються в нас в презентації відеоробіт. Недавно також своєю групою ми були учасниками заходу від IT-кластера «Це файне IT-2022». На якому здобули не тільки нові знання, а й знайомства. Ми дізналися про можливості роботи за спеціальностями в таких компаніях, як Волошин, Сепсерв та інші. Тому, якщо, як зазначала Марія раніше, ми вивчаємо такі предмети, які необхідні для спеціалістів за спеціальністю: системний аналітик, інженер з керування та обслуговування систем, інженер інформаційно-телекомунікаційних технологій, програміст мікроконтролерів. Я жодного разу не прошкодувала про свій вибір. І сподіваюсь, ви теж не пошкодуєте. Тому що, як зазначав ще Джейм Лео, я вірю, що інженери врятують світ. Всім дякую за увагу. Привіт, мене звати Вікторія, і я навчаюся на спеціальності комп'ютерної інженерії. Тому хочу вам більше розказати про свою спеціальність. Так склалось, що мене постійно оточували мобільні телефони, комп'ютери та інші технічні гаджети. Тому мене завжди цікавив напрямок IT. Коли прийшов час приймати рішення, куди йти навчатись після школи, то я розглядала різні спеціальності. Проте саме спеціальність комп'ютерна інженерія охоплює більшість напрямів, які сьогодні є актуальними. Чому саме комп'ютерна інженерія? Тому що після закінчення ми фактично стаємо девопсами, а таких спеціалістів завжди будуть шукати. Усі – від невеличких IT-фірм до глобальних корпорацій. DevOps в собі поєднує безліч професій – системного адміністратора, розробника, тестувальника та менеджера. Під час навчання ми навчалися розробляти різноманітні програми, як для комп'ютерів, так і для мобільних телефонів, складали роботів та проєктували комп'ютерні мережі. Але головне, що завжди поруч були мої одногрупники, з якими завжди було цікаво займатися новими проектами та розробками.
І ще хочу похвалитись, що змогла самостійно відремонтувати свій телефон, так що отримані знання пригодились в реальності. Окрім того, паралельно до навчання я змогла успішно пройти співбесіду та отримати свою першу роботу. Але теорія без практики ніколи не дозволить стати хорошим айтішником, тому ми часто відвідували різні IT-фірми та форуми, щоб побачити, які реальні завдання та поспілкуватися з фахівцями. Ну, або, як ми тоді сподівалися, з колегами, та спробувати свої сили в задачах, які будемо вирішувати під час майбутньої роботи. Завжди такі зустрічі викликали просто суперські емоції. Окрім того, студентські роки – це не тільки навчання. Я з друзями завжди мала як весело провести час. Мені найбільше запам'яталось наш перший конкурс «Презентація», коли ми тільки прийшли, ще не знали один одного, але під час підготовки здружились і дійсно тоді стали групою. Конкурси, КВН, спортивні змагання – ці враження завжди викликають посмішку і веселі спогади. Ну і, звісно, поїздки. Тернопіль є красиве місто, але ми завжди любили подорожувати. В цьому нам допомагав куратор, на якого ми могли завжди розраховувати. Після поїздок завжди залишаються фотографії, які потім завжди весело переглядати, сидячи в аудиторіях. Тому приєднуйтесь до нас і зможете весело та з користю провести свої студентські роки. Всім привіт! Мене звати Богдан, і я студент першого курсу магістратури факультету комп'ютерних інформаційних технологій катедри кібербезпеки. Розповім про предмети, які я особисто вивчав і вивчаю протягом цих навчальних років. З них можна виділити такі, як програмування на мові Python, архітектура комп'ютерних інфосистем, безпека комп'ютерних мереж, криптографія, бази даних, веб-програмування, кібербезпека, спеціальні розділи програмування та цифрова схемотехніка. Скажу вам, що викладачі подають матеріал максимально легко та зрозуміло, тому мені було доволі просто відтворити його вже поза межами університету для своїх власних цілей. Чому саме кібербезпека? Кількість робочих місць у сфері кібербезпеки перевищує кількість спеціалістів, тому роботу знайти доволі легко. Заробітна плата коливається в районі від 500 до 3 тисяч доларів. Також є плюсом те, що фахівець кібербезпеки стикається з важкими та цікавими завданнями і працює з сучасними технологіями, які оновлюються кожного місяця. Випускники можуть працювати системними адміністраторами, адміністраторами безпеки, інженерами захисту інформації та мереж, розробниками програмного забезпечення. Щодо класних фішок в нашій спеціальності. На кафедрі функціонує мережева академія Cisco, де студенти спеціальності кібербезпека, включаючи мене, вивчають сучасні технології кібербезпеки і мають змогу отримати знання в таких предметах, як Introduction to Cybersecurity, Інтернет речей, Cybersecurity Essential. А після успішного завершення курсу кожен студент отримує сертифікат, який допоможе йому в подальшому працевлаштуванні. Ось сертифікати, які студенти у спеціальності кібербезпека отримують під час проходження навчання. Студенти кібербезпеки мають можливість підключитися до мережевої лабораторії і отримати доступ до великої кількості машин, спробувати їх функціонал і проявити себе у взломі цієї машини. Також студенти можуть приєднатися до команди Західноукраїнського національного університету, яка знаходиться поруч з командами інших університетів, до речі, яких вже більше 100 в цій лабораторії. Університет має доступ до віртуальної лабораторії Hack the Box, де студенти спеціальності кібербезпеки мають можливість проводити лабораторні роботи, тестування на проникнення та багато інших цікавих завдань з безпеки веб-додатків, криптографії і тому подібне. Також кафедра кібербезпеки дозволяє користуватися різноманітними фізичними обладнанням, таким як Raspberry Pi чи осцилографи. Доволі актуальний слайд. Так як зараз в нашій країні війна, кафедра кібербезпеки тісно співпрацює з відділом протидії кіберзлочинам у Тернополі. Студенти допомагають кіберполіції, за що окремих було відзначено грамотами, які ви можете бачити на слайді. Також хочу розповісти про наш дружній колектив, де кожен студент – це унікальна особистість. Тут ви завжди зможете знайти собі хорошого друга або ж колегу. До речі, наша кафедра доволі молода. Лише в 2019 році відбувся перший випуск спеціалістів кафедри кібербезпека. Отож, запрошуємо на навчання до нас. Дякую за увагу. Доброго дня, я Колевець Юрій, студент Західноукраїнського національного університету. Навчаюся за спеціальністю професійна освіта цифрові технології. На перших семестрах навчання ми вже редагували фотографії, відео та навіть встигли створити свій сайт. Ми навчаємося IT самі та будемо в майбутньому навчати інших. Професійна освіта цифрові технології – це можливість отримати подвійну спеціалізацію – інженерну та педагогічну. Отримати практичний досвід використання сучасних цифрових технологій в освітньому середовищі та бізнесі. Освоїти програмування та проектування систем. Отримати навички програмування, розробки та навчання у середовищах Visual Studio, Android Studio, Visio та інші.
Можливість навчитися проєктувати інформаційні системи управління процесами навчальної, господарської та фінансової діяльності. Навчити IT-дисциплін у школах, професійних училищах, ліцеях та технікумах. Після закінчення ми зможемо працювати викладачем професійного технічного закладу, викладачем середніх класів, системним адміністратором, техніком-програмістом, спеціалістом з інформаційних технологій, фахівцем з тестування програмного забезпечення, фахівцем з інформаційної безпеки, адміністратором баз даних. Також кількість професій, які ми можемо підкорити набагато більше. IT-ринок в цифрах. Щорічно попит перевищує пропозицію. На 30% щорічно зростає кількість вакансій, які потребуються, але на 18% тільки збільшиться кількість інженерів, які підходять. Також стабільно зростає заробітна плата. Приєднуйтесь до нас, ставайте IT-фахівцем майбутнього. Ви можете дізнатися більше за номером телефону, посиланням або QR-кодом. Добрий Дякую за день, увагу. мене звати Назар. Я студент спеціальності інженерія програмного забезпечення і водночас власник інтернет-магазину. Я вам розповім, чим саме наша спеціальність виділяється з-поміж усіх інших. Випускники спеціальності ІПЗ є на даний час найбільш затребуваними фахівцями на IT-ринку України та світу. Це архітектори з програмного забезпечення, кодувальники, тестувальники, а також керівники різних ланок IT-компаній. Це зумовлено високими темпами розвитку IT, створенням великої кількості нових IT-компаній, де потрібно багато фахівців з розробки програмного забезпечення. Перевагою спеціальності інженерія програмного забезпечення є висока заробітна плата на початку кар'єрного шляху, починаючи зі студентської лави. Багато моїх однокурсників працюють в IT-компаніях. Можливість працювати та навчатися забезпечується збалансованістю освітнього процесу, аудиторним навчанням та дуальною освітою. Студенти можуть навчатися за індивідуальним графіком. Щоб стати хорошим фахівцем з розробки програмного забезпечення, потрібно мати досвідчених наставників, якими для вас є викладачі факультету. Вони можуть навчити всіх тонкощів професії, завдяки чому станете спеціалістами у своїй справі. А постійна комунікація з викладачами та студентською спільнотою створить для вас незабутній колектив. Під час навчання найбільше уваги приділяється вивченню мов та технологій програмування, таких як Java, C++, C#, JavaScript, .NET, PHP, SQL та інші. Починаючи з другого курсу, вас очікує дуальна освіта. Це практичне навчання в IT-компаніях, таких як SoftServe, ELEX, APICO, Ford Group, LinkUp Studio та інших, під керівництвом менторів з IT-компаній. Я Віталій, також студент спеціальності інженерії програмного забезпечення. Трішки детальніше розкажу, ким ви можете працювати по закінченню навчання. Чесно кажучи, всього і не вмістиш. Це і веб-розробник, веб-дизайнер, Java Backend Frontend Developer, C++ та C-Sharp Developer, DevOps-інженер, спеціаліст хмарних технологій, тестувальник, розробник мобільних програм, програміст баз даних і багато чого іншого. Окремо хотілося б розповісти про студентське життя, яке вас очікує, а це різноманітні заходи від факультету та університету, наприклад, творчі конкурси серед студентів першого курсу, які змагаються за призи, і, звісно ж, спортивні секції з баскетболу, футболу, волейболу та інші. Запрошуємо Запрошуємо вас вас на на нашу нашу спеціальність спеціальність інженерія інженерія програмного програмного забезпечення. забезпечення. Дякуємо Дякуємо за за увагу. увагу. Всім привіт, я асистент групи ІСТ-30 студент, і я вам зараз розкажу про спеціальність інформаційні системи та технології. Для початку я хочу трішечки розказати про себе. Я так само, як і ви, колись був 10-класником, 11-класником і не міг знайти себе в житті. Не знав, чим я хочу займатися, на кого вчитися і з чим пов'язати своє життя. Але одного разу я натрапив на рекламку IT-конференції, IT-перспектива. І мене це дуже зацікавило. І приїхавши на неї, я слухав так само, як ви зараз слухаєте мене, старшокурсників, які розказували про різні спеціальності, про технології, що вони вивчають, ким можна працювати. Так само познайомився з викладачами, і ну, все дуже сподобалось. І після того я був впевнений на 100%, що я буду поступати у ВКіт. І так і сталося, і от я вже є студентом третього курсу. Ну, от почнімо. Спеціалісти з інформаційних систем та технологій є користувачами вже створених технологій.
найчастіше націлених на розв'язання задач, пов'язаних з бізнесом, освітою, медициною та ще багатьма сферами діяльності людини. Перевагами цієї спеціальності є велика різноманітні технології для вивчення, висока заробітна плата для майбутніх випускників, постійні комунікації та вільне спілкування. На ці спеціальності ви будете вивчати сучасні та спеціалізовані мови програмування, веб-програмування, управління IT-проектами, операційні системи, програмування баз даних і знань. З нами ти можеш досягнути успіху, але щоб його досягнути, потрібно вивчати такі мови програмування, як C-Sharp, C++, JavaScript, React, JS, Java та тому інші. Ти зможеш працювати, вивчивши ці технології, абсолютно в будь-якій сфері, такими як адміністратор баз даних, інженерним програмістом, фахівцем з інформаційних технологій або розробником під мобільні пристрої. Також в нашому університеті є дуже класна штука, як дуальна освіта. Це така штука, коли деякі дні ми йдемо на лекції в університет і вчимося там, а інші дні ми приходимо в IT-компанію, яку ми виберемо, залежно від того, що нас цікавить, яка технологія, і працюємо над реальним проєктом з менторами, які нам підказують і навчають під реальним проєктом. Найкращі випускники, після якого, після того навчання, можуть працювати надалі в цій компанії. От. Також в нашому університеті дуже розвинений активний відпочинок. Ми з друзями часто зустрічаємося разом, обговорюємо різні технології, що в нас нового в університеті. Також просто класно проводимо час. Тому всім рекомендую вступати саме до нас. Дякую за увагу. Дякую нашим студентам за презентацію спеціальностей. Як ви бачите, глядачі, спеціальностей є дуже багато, і кожен з вас може знайти власну ту нішу, яка приведе його до успішного старту кар'єри в IT-середовищі, в IT-сфері у Тернополі. Зичу вам, студенти, якісних знань та здобуття високого фахового рівня на факультеті комп'ютерних та інформаційних технологій, після чого хорошої кар'єри на просторах IT-компанії нашого міста Тернополя. Ну що ж, ми продовжуємо. І хочу вам розповісти про зимові IT-школи на факультеті комп'ютерних та інформаційних технологій. Отже, в кожному класі є можливість навчатися в цих зимових IT-школах. Таке навчання проводиться під наглядом фахівців факультету і дає змогу стати на період навчання студентом ще до початку навчання в університеті. А ще це дозволяє набути практичного досвіду та працюючи з IT-технологіями і можна започаткувати навіть свій власний стартап. Як це відбувається взагалі вживу, запитаємо у Тетяни Пукац. Вона є переможцею конкурсу IT-проекту минулого року у 2022 році. Привіт, таке. Мене звати Таня. Я студентка першого курсу спеціальності інформаційні системи та технології на бюджетній формі. Я поділюся з вами своїм досвідом, своїм шляхом, як потрапити в зону на IT-спеціальність. Після закінчення 9 класу я поступила в коледж економіки права та інформаційних технологій на спеціальність комп'ютерна інженерія. За 2 роки я зрозуміла, що мене цікавить саме програмування та створення інформаційних систем. Тому я далі планувала продовжити навчання в університеті і активно готувалася до здачі ЗНО. Минулого року, так як і ви зараз, я взяла участь у форумі IT-перспектива і записалася в зимову школу Software Engineering Winter School. Разом з командою ми розробили проект «Мобільний застосунок музею Тернополя». Він став одним з переможців конкурсу усіх IT-проєктів зимових шкіл. І як приз я виграла можливість безплатно поїхати в Словаччину та представити наш проект на міжнародній конференції ASIP-2022, де також отримала грошовий приз від спонсорів. Це була дуже цікава поїздка в містечко Спішська Капітула. Ми відвідали дуже багато мальовничих місць, таких як замок в Спішському граді
та одну з найстаріших катедр цілої Європи. Також проректор католицького університету Мартін Тарай переможцям IT-проєктів організував спеціальну поїздку в словацькі Татри. Ця конференція стала дуже цікавим та неймовірним досвідом для мене і додала ще більше мотивації розвиватися в сфері IT. Тому я бажаю кожному з вас записатися в зимову IT-школу Software Engineering Winter School, перемогти та поїхати цього разу у польський Вроцлав. Дякую за увагу. Дякую, Тетяно. Хочу розповісти про навчання в цих школах. Отже, протягом навчання ви робите свої проекти, а далі в кінці є організація і презентація конкурсу IT-проєктів, де IT-компанії виступають суддями, розглядають всі ваші готові IT-проєкти, які ви розробляли протягом всього навчання, та обираються найцікавіші проекти, голосуються і обираються переможцями. І які компанії дарують подарунки цікаві для власне тих, хто був залучений до кожного з IT-проєктів. Також фінансується участь у міжнародній конференції ASEAN 2022 за кордоном. Так, говорила Тетяна, це була капітула Словакії 26-28 вересня цього року. Зараз я хочу запросити до слова доктора технічних наук, професора Миколу Дивака, який є деканом факультету комп'ютерних інформаційних технологій, і, власне, зараз і представить ті школи. Микола Петрович? Я вітаю всіх учасників нашого 5-го західноукраїнського форуму IT-перспектива, який створює можливості для студентської і учнівської молоді знайти своє життя, знайти дорогу в IT-бізнес. Також я хочу подякувати організаторам та партнерам форуму. Це, звичайно, наш університет, який створив всі технічні можливості, особисто ректору за те, що він сьогодні прийняв участь і виступив з вітальним словом. І особливо хочу подякувати Катерині Міхайліді, яка є керівником Тернопільського IT-кластеру. І сьогодні вона тут ще не тільки керівник, вона виконує ще й функцію модератора. Тернопільська обласна державна адміністрація підтримує, зокрема, управління освіти і управління освіти Тернопільської міської ради і, звичайно, компаніям, які сьогодні ось на слайді у мене є, які сьогодні представляли можливості співпраці з власне студентів з цими компаніями. Хочу сказати, що практично всі, хто сьогодні робив презентацію, дуже гарно співпрацюють з нашим університетом в рамках дуальної освіти. Ну, а тепер перейдемо, я коротенько ознайомлю, шановні абітурієнти, вас із можливістю все-таки пройти від шкільної лави до працівника IT-компанії. Ось, власне, сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що ми зробили вам презентацію можливостей працевлаштування в IT-індустрії з одного боку, а з іншого боку ми зробили презентацію спеціальностей. Тому що IT-індустрія має багато сегментів, і наші спеціальності, які є на факультеті комп'ютерних інформаційних технологій ЗУНУ, практично закривають всі ніші в IT-індустрії. Сьогодні після проведення форуму ми відкриємо реєстрацію в IT-школи. Реєстрація в IT-школи – це дасть можливість вам здобувати вже відповідну освіту, залежно від того, який сегмент ви для себе виберете. Потім будуть проходити навчання в IT-школах, так, прошу звернути увагу, у нас є 7 IT-шкіл, відбудуться навчання,
після навчань у вас буде можливість виконати проекти, точніше, навіть в процесі, в кінці вивчення відповідної технології, ви будете разом з керівниками виконувати відповідні проекти. І тоді буде презентація цих проєктів. Презентація проєктів дасть можливість визначити найкращі проєкти. Минулого року їх було 10. Власне, журі складається, як сказала вже Катерина, складається виключно із представників IT-компаній. Тобто вони вирішують, які є проєкти кращі, які, ну, на жаль, ще вимагають доопрацювання. Кращі проекти отримують призи від IT-компаній, а також отримують грант на участь у міжнародній конференції ASSI-2023 в цьому році, так, в наступному році. Буде відбуватися ця конференція в Вроцлаві на базі одного Вроцлавського університету. І, власне, далі буде можливість у вас після прийняти участь у цій конференції, отримати грант на поїздку в Вроцлав в розмірі 300 євро. Кожен, хто з тих 10 найкращих проєктів, можливо, їх буде більше, можливо, менше, буде можливість якраз поїхати і зробити свою презентацію. Потім, після цього, вступ до нашого університету, по можливості, але можливо і до іншого університету, але враховуючи тісну співпрацю нашого університету, зокрема факультету комп'ютерних інформаційних технологій з IT-компаніями, то, звичайно, ми би хотіли бачити вас студентами, тому що оцю схему, як від шкільної лави перейти до роботи в IT-компанії, ми, власне, розробили на факультеті, і ми її успішно реалізуємо вже 5 років поспіль. Також ваші проекти можуть перерости у стартапи. Стартапи, які отримують зовнішнє фінансування, в тому числі і від Асоціації фахівців комп'ютерних інформаційних технологій, які підтримують нашу міжнародну конференцію ASSIT. Ось така приблизно схема і можливості. Коротко хотів би сказати про структуру факультету. Ми маємо 7 кафедр. Так, і маємо 8 спеціальностей, в кожній спеціальності є декілька освітніх програм. Ну і відповідно IT-школи факультету, вони корелюють з певними спеціальностями. На сьогоднішній день ми маємо зимову школу з програмування, software engineering, з розробки програмного забезпечення, школу інформаційних технологій майбутнього. Маємо нову тепер IT-школу нейромережеві технології кроку майбутнє. Маємо школу етичних хакерів, перепрошую. І маємо також школу автоматизованих комп'ютерних інтегрованих технологій та школу аналітики бізнес-процесів. Отже, тепер яка кореляція? Я казав вам про основні сегменти, які є в IT-індустрії, так, то фактично кожна школа, вона стосується певного сегменту для працевлаштування. То, наприклад, школа Software Engineering, вона асоціюється з спеціальністю і з освітньою, відповідно, програмою інженерія програмного забезпечення, а також з спеціальністю інформаційні системи та технології. Школа інформаційних технологій майбутнього асоціюється з комп'ютерними науками, штучним інтелектом. Ще є така цікава освітня програма в цій школі – це управління проєктами і асоціюється з кафедрою інформаційно-обчислювальних систем та управління. Школа нейромережеві технології – це асоціюється з кафедрою комп'ютерних наук і спеціальністю, відповідно, комп'ютерна інженерія. Спеціальність, школа етичних хакерів асоціюється з спеціальністю кібербезпека, і кафедра також називається кафедра кібербезпеки
яка якраз забезпечує цю спеціальність і освітню програму. Школа автоматизованих комп'ютерних інтегрованих технологій – це в нас дві спеціальності – автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, а також технології інтернету речей в рамках спеціальності метрологія та інформаційно-вимірювальні системи. І остання школа – школа, яка, власне, називається «Школа аналітики бізнес-процесів». Вона асоціюється з освітніми спеціальностями і освітніми програмами, такими як системний аналіз, економічна кібернетика і цифрові технології в освіті. Ось, власне, асоціація безпосередньо цієї школи з кафедрою економічної кібернетики та інформатики. Таким чином, ви після завершення нашої офіційної частини, ви можете записатися в відповідні школи і продовжити навчання. Хотів би ще сказати, що навчання в школах, в IT-школах безкоштовне. Крім того, зараховані випускники, зараховані школярі, тобто абітурієнти для навчання в цих школах, як я вже казав, роблять проекти, але ще крім того, вони здають відповідні на відповідний сертифікат і потім можуть бути зараховані до нашого університету на певні спеціальності факультету з додатковими балами. Додатково донараховується 20 балів до одного предмету, ну це в нас зазвичай це математика, додаткових 20 балів. Тобто якщо ваговий коефіцієнт з математики згідно наших правил прийому складає 50%, то це буде плюс 10 балів до загального конкурсного балу. Тому ясно, що є зміст навчатися в IT-школах ще і заради того, щоб отримати ці додаткові бали. Ну і хотів би завершити свою презентацію, власне, показати вам Вроцлав, так, центр його, і місце, де буде проходити наступна конференція ASEAN 2023. Я як співголова цієї конференції докладу зусиль до того, щоб кращі проекти були презентовані, кращі учнівські проекти були презентовані на цій конференції. Також прошу звернути увагу на контакти. Наш корпус знаходиться, переважна більшість студентів навчається в 6-му навчальному корпусі, і тут є контакти. Якщо у вас будуть питання, то прошу писати листи на відповідну електронну скриньку. Також презентація буде розміщена на вся презентація і весь запис форуму буде розміщений на YouTube, і ви можете писати відповідно повідомлення, переглядаючи виступи, і ми будемо давати вам міру можливостей відповіді. Дякую за увагу. Дякую, Микола Петровичу, за вичерпну презентацію. Маю надію, що глядачі, переглянучи вашу презентацію, одразу записалися з нової школи і там відкриються до наступної поїздки у Польщі. Дякую. Дякую ще раз вам. Ну що ж, ми продовжуємо наш форум. І зараз хотів би поговорити про те, як факультет комп'ютерних інформаційних технологій працює з IT-компаніями. Як відбувається ця синергія між викладачами, студентами та працівниками IT-компаній? Отже, запрошую до слова відвідувача кафедри комп'ютерних наук Пупіса Андрія. Я хочу розповісти нашим абітурієнтам, потенційним студентам, як же ж відбувається дуальна освіта. Сьогодні дуже багато звучало дуальне навчання, дуальна освіта від IT-компаній, від представників спеціальностей. Отже, я трошечки внесу ясність, що це таке і як вона проходить на нашому факультеті. Зокрема, я поділюсь досвідом з наших спеціальностей інженерія програмного забезпечення та інформаційні системи та технології.
Отже, що ж таке дуальна освіта? Дуальна від слова подвійна, так? Тобто студент отримує знання, навчання від двох стейкхолдерів, це від університету і від IT-компанії. Ми започаткували дуальну освіту з IT-компаніями у 2018 році. Спочатку це були три компанії: Elix, Apico та компанія Forte Group. А з 21-го року з минулого року добавились ще дві компанії: це SoftServe, як ви вже чули, яка зайшла у Тернопіль, і компанія LinkUp Studio. Відповідно, з цими компаніями ми створили спільні навчальні лабораторії на базі цих компаній, і студенти мають можливість в цих лабораторіях відповідно навчатися. Як же ж починається дуальна освіта? Ми починаємо на спеціальностях 121 та 126 дуальну освіту з другого курсу, так? Це перший семестр. Компанія SoftServe дає студентам технологію Java. Далі в наступному семестрі, це фактично вже четвертий на другому курсі, компанія LinkUp Studio дає технологію PHP та Laravel. На третьому курсі компанія Elix дає студентам технологію C#, компанія Apico дає технологію JavaScript і компанія Forte Group дає студентам технології по тестуванню програмного забезпечення. Отже, ви бачите, що всі ті базові технології, про які сьогодні говорилося, зі сторони IT-компаній та зі сторони студентів, представлені у дуальній освіті. Як же ж, власне, проходить це навчання за дуальною формою? Тут є у нас декілька варіантів. Перший варіант – це щотижневі лекції та практичні заняття, тобто кожен тиждень, один день в тиждень IT-компанія проводить зі студентами. Це або відбувається на даний час, або відбувається навчання в аудиторії, або дистанційно, як яка IT-компанія. І, відповідно, це відбувається кожен тиждень заняття лекційне і практичне. Відповідно, створюються додаткові канали комунікації, це можуть бути месенджери різні, і також студенти створюють свої профілі на GitHub, відповідно, вони можуть там презентувати свої проекти, які вони розробляють на обраних технологіях за допомогою під керівництвом ментора з IT-компанії. Інша форма дуального навчання – це двотижневий курс у зимовий період. Це після закінчення осіннього семестру, перед весняним. У зимовий період студенти два тижні мають можливість проходити певний обраний ними курс по дуальній освіті. Інші форми дуальної освіти – це не тільки зі сторони студента, також наші викладачі приймають участь у дуальній освіті. Вони є викладачами курсів в IT-компаніях. Ви сьогодні чули, що практично всі IT-компанії мають свої курси, свої академії, і наші викладачі також викладають певні дисципліни, певні технології в IT-академіях. І ще одна форма – це практика студентів в IT-компаніях. Відповідно, студенти на четвертому курсі бакалаври і магістри на п'ятому курсі мають можливість проходити практику в IT-компаніях. Ось ви бачите, студенти в спільних лабораторіях після навчання отримують сертифікати по вивчених технологіях, які дають можливість їм або отримувати пропозицію, додаткову пропозицію на роботу, або на додаткове навчання. Дякую вам за увагу. Тут ви бачите контакти. Якщо щось буде цікавити додатково, можете звертатися. Дякую за увагу. І дякую вам. Василь Васильович продовжить.
Дякую, Андрію. Запрошую завідувача кафедри кібербезпеки Василя Ярослава. Так, шановні абітурієнти, я вас познайомлю з роботою мережевої академії ЦИСКО при нашому університеті. Так, студенти з різних спеціальностей мають можливість проходити ряд курсів. Тут вони виділені. Секунду, я зроблю на весь екран. Виділені 4 групи курсів. Перший – це стосується кібербезпеки. Як ви бачите, на даному слайді тут є курси, від, починаючи від вступу в кібербезпеку і завершуючи безпекою хмарних технологій. Ну і, звичайно, популярні зараз напрямки безпека інтернет-речей. Наступна група курсів, які вивчають студенти нашого факультету, це курси, які стосуються дуже актуального напрямку інтернету речей. Знову ж таки, є різного від introduction до більш вищого рівня. Ну і, звичайно, ЦИСКО – це, перш за все, мережева академія і лідер в галузі мережевих технологій, тому ряд курсів, які стосуються мережевих комп'ютерних мереж, і також вони є різного рівня. Наступні курси – це стосуються операційних систем, вивчається Linux в основному, ну і IT Essential. Також мережева академія ЦИСКО співпрацює з партнерами, і останні роки є ряд курсів по програмуванню. Це і C, C++, JavaScript і Python. Також є курси від Essential до Advanced рівня. Студенти, я вже на початку сказав, що деяких спеціальностей, зокрема кібербезпеки, вони мають обов'язкові, проходять курси, інші проходять під час дуальної освіти і отримують сертифікати мережевої академії по успішному завершенню курсів. За 20-й рік ми отримали відзнаки мережевої академії ЦИСКО за велику кількість студентів, які завершили навчання і отримали сертифікати. От, дякую за увагу. Запрошую на навчання. Дякую, Василю, за презентацію. Тепер мені хотілося б розповісти про те, як, власне, вступити до Західноукраїнського національного університету. Цю інформацію ви можете знайти на сайті університету в рубриці «Правила вступу». Зараз у чаті нашому ми закинемо посилання, де ви можете зайти та, власне, ознайомитися там, як які є правила та як податися та стати мрійним студентом факультету комп'ютерних інформаційних технологій. Ну що, наша офіційна частина завершена. Ну і зараз запрошую вас онлайн відвідати IT-школи. Для цього будуть активовані секції у ваших зумах і появиться нова опція, яка називається «Сесійні зали» з переліком IT-шкіл, власне, які про які розповідав Михайло Петрович. Обирайте в Zoom'і ту школу, яка вас найбільше зацікавила. Викладачі більш детальніше познайомлять вас з особливостями навчання. Сьогодні ж можна і зареєструватись на навчання, звертавши до цікавої для вас секції. Реєстрація навчання у IT-школах є безкоштовна. Зверніть увагу, що ви можете вільно переміщуватись між секціями. Тобто, якщо вас зацікавило кілька IT-шкіл зимових, ви можете спочатку вибрати одну, послухавши одну, перейти до іншої. І відвідавши декілька IT-шкіл,
обирайте той напрям, який вам найбільше сподобався. Отже, ми активовуємо секції і запрошуємо відвідати наші IT-школи. А я прощаюсь з вами і до зустрічі!